Доброго дня, мої маленькі друзі! З вами Наталя Миколаївна і наші дистанційні уроки. Тема нашого сьогоднішнього уроку – землетруси і вулкани, їх вплив на зміни земної поверхні. Згадай, будь ласка, що тобі вже відомо про землетруси і вулкани? Форми земної поверхні постійно змінюються. Здебільшого, зміни стають помітними через багато років. Проте є й такі, які відбуваються досить швидко. Миттєво відбуваються і змінюють земну поверхню землетруси та вулкани, джерело енергії яких міститься глибоко в надрах землі. Землетруси – це різкі, раптові струси земної кори, які проявляються на поверхні у вигляді поштовхів. Силу землетрусів оцінюють за 12-бальною шкалою. Землетруси силою від 1 до 5 балів належать до слабких. Вони не спричиняють змін форми земної поверхні. Сильні землетруси від 6 до 10 балів мають велику руйнівну силу. Під час сильних землетрусів на поверхні землі утворюються тріщини і глибокі западини. Гори стають ще вищими. Залежно від причини місця виникнення, землетруси поділяють на тектонічні, вулканічні або обвальні. Потужні землетруси силою 10-12 балів є катастрофічними. Під час таких землетрусів утворюються нові форми земної поверхні. Щороку на Землі реєструють близько 1 мільйона землетрусів. Із них 16-18 дуже сильних і 1 руйнівний. Сильні і руйнівні землетруси – це стихійне лихо, яке завдає шкоди людині. Якої ж шкоди людині завдають сильні та руйнівні землетруси? Подумай, будь ласка. Землетруси, які відбуваються під океанічним чи морським дном, спричиняють величезні хвилі, які називають цунамі. В океані чи в морі ця хвиля непомітна. Проте, коли вона доходить до берега, її висота зростає і може сягати понад 50 метрів. Цунамі приносять на узбережжя спустошення. Вони змивають все на своєму шляху. Землетруси – не рідкісне явлення природи, але розподілені вони на землі нерівномірно. Майже не буває землетрусів на рівнинах. Більшість із них відбувається в горах, на островах, півостровах. В Україні землетруси силою до 7 балів бувають в Кримських горах, на південному березі Криму та в Карпатах. Головна небезпека під час землетрусу – це предмети та уламки, що падають. Тому потрібно швидко залишити будинок і відійти від нього на відкрите місце. Якщо можливості покинути приміщення немає, потрібно стати в отворі внутрішніх дверей або в кутку кімнати, подалі від вікон і важких предметів. Давайте розглянемо пам'ятку, що ж робити під час землетрусу на вулиці. Треба відійти
на відкриту місцевість. Не стояти біля дерев, будинків поруч із лініями електропередач. Не стояти на мостах та уникати шляхопроводів. Без зайвої потреби не користуватися телефоном. Якщо ви в горах знаходитеся, будь ласка, остерігайтеся обвалів. У місцях, де відбуваються землетруси, спостерігається виверження із земних надр на поверхню розжареної та розплавленої речовини – лави. Її температура може сягати понад 1000 градусів за Цельсієм. Місце, де на земну поверхню виходить лава, називають вулканом. Під час виверження вулкану на поверхню, крім лави, викидаються уламки твердої речовини у вигляді каміння і попелу, а також гази. Розтікаючись, вулканічна лава знищує на своєму шляху все живе. Застигаючи на поверхні, лава часто утворює конусоподібні гори – вулкани, які іноді високі, а іноді середньої форми. Отже, на вершині гори вулкана цього є заглиблення, яке називають кратером вулкана. На Землі налічується понад 800 діючих вулканів, тобто таких, про виверження яких збереглися відомості. Щорічно відбувається виверження 20 або 30 вулканів, від 20 до 30. З часом вони припиняють свою діяльність і зовсім згасають. У Південній Америці, в горах Андах, розташований один із найвищих діючих вулканів у світі. Це вулкан Сан-Педро, заввишки 6145 метрів. За останні 100 років він вивергався 7 разів. Останній раз це відбувалося у 1960 році. Землетруси і виверження вулканів – це природні явища, які відбуваються в надрах Землі та миттєво змінюють земну поверхню. Їх наслідком є утворення гір і глибоких западин. Відбуваються землетруси та виверження вулканів у горах, на островах, півостровах. Будь ласка, дайте відповіді на наші запитання. Що таке землетрус та в яких одиницях вимірюють його силу? Як потрібно поводитись під час землетрусу? Що таке вулкан? Що викидається на поверхню під час його виверження? Якими є наслідки землетрусів і виверження вулканів? У яких місцях на Землі поширені землетруси і виверження вулканів? Чи відбувалися землетруси там, де ти живеш?
Яким були їх наслідки, якщо так? Дякую за увагу! Ви великі молодці! Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, якщо наше відео було вам корисним. Бувайте!